сегодня у вас свято, действительно свято. Вы знаете, есть такой девиз: безпека дорожнього руху – це життя. Це дійсно так. Тому, на жаль, сьогодні ті команди, 11 команд, які будуть приймати участь, о чому кажу, на жаль, хотілося б, щоб все це було більше. Ми бачили представники деяких команд, це в одній особі сидить хлопчик, який підтримує, за свій район буде виступати. Побажаємо всім успіхів. Сьогодні великих досягнень. І ту категорію кращих, які сьогодні дійсно отримують перше місце влітку, буде відкомандирована представляти інтереси області вже на республіканському рівні. Ну, всім побажати, хай виграє сильніший. Всім удачі! На сьогодні в Україні така ситуація, мабуть, як і в усьому світі, де надзвичайно інтенсивний рух, що ще є актуальною тема дитячого дорожнього травматизму. І, звичайно, такі конкурси, які проводяться зараз у місті Черкаси, на якому ми зараз перебуваємо, теж надзвичайно важливі для роботи із учнівською молоддю. Це пропаганда правил дорожнього руху, дотримання правил дорожнього руху, щоб діти це знали, змалечку привчалися до цього, щоб це було способом їхнього життя. І, звичайно, такій роботі ми надаємо великого значення і у нашому навчальному закладі, це Ватутінська загальноосвітня школа номер 6. І, звичайно, ця робота проводиться систематично, постійно. Ми зібралися тут, наша команда Чигиринського НВК перших-третіх ступенів номер 3. Класно, що в Україні збираються так діти і вчителя, організатори роблять такі заходи, що діти можуть приїхати і поучаствувати, здружитися. Юні інспектори руху нас навчають, як в дорожньому руху себе вести, і в майбутньому, я думаю, це нам допоможе. У нас з'явилася така нагода, що ми можемо потрапити на такий захід. Я вважаю, що він справді дуже корисний, адже юнаки в нашому віці вже їздять по містах на велосипедах, на мотоциклах. Скоро ми можемо отримати вже права, здавати, тому я думаю, що це дуже корисний захід і багато дітей мають вивчати дорожні правила. За результатами всіх конкурсів здобула команда Великої Бурінської загальноосвітньої школи «Світлофор». Також хочу сказати, що переможці обласних змагань також отримують в подарунок та безкоштовні путівки на 21 день в молоду гвардію в місті Одеса.